Довгий час мешканці вулиці Чкалова у Виноградові страждають від аварійного стану дороги. А в останні роки до цієї проблеми долучилися і проїжджаючи повз вантажні автомобілі. І проживаючи на цій вулиці жителі, загальним рішенням перекрили дорогу до повної заборони проїзду вантажівок великої тонажності. Це створює незручності мешканцям, оскільки ці будинки на цій вулиці є старої постройки, їм більше 60 років. У людей руйнуються будинки, ми вимушені дихати пилюкою цілодобово, наші діти вимушені, старики вимушені, така ситуація не може тривати. Про акцію, дану акцію, що будеться перекривати вулицю, ми попереджали. Було, він перед тим перекривалося, казали, що ми люди добрі. Зробіть так, щоб ви просто фури сюди не йшли. Всі все розуміють, що нараз то все дорога не зробиться. Можна було якось владі нашій, нашому мерові, нашим депутатам, обласному депутату, можна було якось вийти на зустріч до людей, аби пояснити ту всю ситуацію. Не загострювати на тільки, аби показати, аби до цього дійшло. Заборона руху для вантажівок силами лише місцевих є не просто волевиявленням. Законність такого руху також викликає сумніви. Перед тим, як ми проводили акцію на пішохідному переході, оце друге звернення. Як зауважують самі мешканці, доводити до радикальних мір вони не бажали. Але відгуку від влади так і не отримали. Ту йде газова труба, грузові машини йдуть перегружені. Воно лопне труба, у землі газ, чоловік все зорве, то їх ото не цікавить. Ми просто хочемо заборонити рух вантажу. Так як це є дорога міської ради, вона не є державного призначення, тому що в нас є об'їзна. А ці, що вантажівки йдуть, у нас у людей просто хати розвалюються. Відмінити розпорядження номер 444 від 19.09.2016 року і перенаправити рух великовагового транспорту через Бериївський район, так як це є визначено постановою Кабінету міністрів.